Інформаційні підсумки дня на першому діловому. Ми покажемо головні події четверга. У студії Олександр Кулібаба. Вітаю вас. Нацбанк продасть 300 мільйонів доларів на двох аукціонах вже до кінця тижня. Про це заявив перший заступник голови НБУ Олександр Писарук. Сьогодні на задоволення потреб клієнтів фінустанов Нацбанк виділив 100 мільйонів доларів. На завтрашніх торгах суму подвоять. Якщо ж аукціони будуть проводити щотижня, кажуть експерти, черги охочих купити зелені біля обмінників зникнуть вже найближчим часом. Рано чи пізно Національний банк забезпечить валютою всі комерційні банки. Я думаю, що якщо аукціони Національного банку саме з готівковим доларом будуть щотижня, якщо вони будуть проводитися двічі і будуть проводитися в межах біля 100 мільйонів доларів, то протягом тижня-двох попит на валюту заспокоїться. Європейський газ для України здорожчає, упевнений експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук. У жовтні його ціна наблизиться до рубежу у 400 доларів за тисячу кубів. Крім цього, Європа зможе значно скоротити поставки газу до України, якщо зима видасться надто холодною. Адже контракти, за якими ми отримуємо блакитне паливо, цього не забороняють, наголошує експерт. Нагадаю, 1 жовтня Україна почала отримувати реверсний газ з Норвегії. Вона сьогодні вже на спотових майданчиках виросла, і найдешевша ціна газу, яку ми купували до цього моменту, це в липні місяці було 370 доларів за тисячу кубометрів. Тобто та ціна газу, яка буде закуплятись у вересні, от у жовтні місяці, вона вже буде наближатись до позначки 400 доларів. Відповідно, це ціна вища, ніж та, що пропонує російський «Газпром». Країні без газу, а українцям без борщу доведеться прожити зиму. Багатьом забракне коштів на традиційний харчовий набір, кажуть експерти. Бо ж навіть так звані соціальні продукти подорожчали на 80 гривень 70 копійок. Сума завелика і навіть критична для споживчого кошика виявиться непідйомною для соціально незахищених верств. До кінця року ціни на харчі зростуть на 20%, каже гендиректор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Володимир Лапа. Найбільше подорожчують м'ясо, тверді сири та масло. Головно – через інфляцію, девальвацію гривні та збільшення логістичних витрат. При цьому майже не зміняться ціни на українські овочі. Адже цього року ми маємо значний урожай цибулі, моркви та буряків. Десь в межах 5-7% це може бути продукція зернової групи, тому що не завжди там ще зерно нового врожаю повністю закладено в собівартість. Можливо, в таких же ж межах зросте ціна на молокопродукти. Зараз дещо знизилася ціна на цукор, тобто, скоріш за все, жовтень-листопад навпаки буде від'ємна динаміка цін на цукор. Ми бачимо, що ціни на овочі, на борщовий набір вже суттєво знизилися. Через подорожчання громадяни почали відмовлятися від низки продуктів, адже на їжу українці в середньому витрачають більше половини своїх статків. А оскільки розмір зарплат суттєво відстає від росту цін, люди змушені економити. На жаль, ось, так би мовити, вартість цього споживчого кошика, вона у нас стрімко скорочується з різних причин. Але в цьому кошику є різні частини. Одна частина – це однозначний імпорт. Перш за все, це ліки. Тобто ліки у нас, на жаль, виробляються, там замінників іноземних ліків дуже мало. Друга частина – це, знову ж таки, ті продукти харчування, які в основному переважає імпорт. Це фрукти, це риба, як сказав Володя. Тобто це ті продукти споживання, аналогів яких в Україні немає. А чи будемо економити, чи на їжі, чи на одязі, чи на відпочинку, але щось будемо оптимізовувати. Всього почти. Ну як, ну від чого? От лікарств моїх. А смотря на що ще виросло, от м'яса. Ну і от риби, звісно. І творог теж високий. Наверное, від м'ясних продуктів більше всього. І каких-то сладостей в основному, я думаю, так. А може, від м'яса? Может быть, от фруктов. Так сказать даже не могу. Вроде бы все и нужно. От чего не знаю. Практически от всего. Ну, на всем придется экономить. Нині місячний споживчий кошик українця оцінюють у 1095 гривень 30 копійок. Проти 1176 гривень торік.
Моніторингова місія ОБСЄ в Україні лишиться ще на 6 місяців. Про це повідомив прес-секретар організації Майкл Бацюрків. За таке рішення одностайно проголосували усі 57 країн-учасниць ОБСЄ. На сьогодні 90 представників організації працюють у 10 українських містах, головно на Донбасі. Згодом штат збільшать до 500 людей, 350 з яких відправлять на схід, повідомляє керівництво місії. Сполучені Штати з часом розпочнуть поставки зброї в Україну. Про це заявив помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Дерек Шолей. Мовляв, Вашингтон уже працює над програмою допомоги Києву, про яку просив президент Петро Порошенко, і тисне на партнерів, які теж мають змогу допомогти Україні. Як відомо, США вже надали нашим солдатам спорядження на 116 мільйонів доларів. Йдеться про бронежилети, прилади нічного бачення та військову форму. Росія відвела частину своєї техніки із Донбасу. У Державній прикордонній службі України зафіксували вивід кількох колон бойовиків через пункт пропуску Успенський. Загалом до півсотні машин. Натомість із Криму на Донбас перевозять техніку під українським маркуванням. Наші силовики побоюються провокацій. Більше про події на Сході у наступному сюжеті. Територія проведення антитерористичної операції не збільшиться. У Раді національної безпеки та оборони спростували учорашню інформацію, що нібито СБУ планує додати до зони АТО і частину Харківської області. Хочемо відзначити, що за офіційними даними Служби безпеки України розширення зони АТО не планується. Повідомлення у ЗМІ, які містили інформацію про розширення, містять невірні дані. У самому районі проведення антитерористичної операції бойові дії ведуться повним ходом. Найгарячіше – у Донецьку. Там у результаті обстрілів загинули 5 мирних жителів та 1 військовий. Ще 4 поранені. Зранку бойовики обстріляли старий термінал Донецького аеропорту зі стрілецької зброї. Після обіду намагалися штурмувати позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону цього стратегічного об'єкту. Атака була відбита. Потім тричі з мінометів обстріляли позиції українських військовослужбовців, які знаходяться на території Донецького аеропорту. Тим часом українську армію доукомплектовують ще одним підрозділом. Полк «Азов», утворений зі складу одноіменного батальйону, долучать до Національної гвардії України. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Солдати, які брали участь у боях під Донецьком та Маріуполем, пройдуть додаткову підготовку та отримають нове озброєння. В відповідності з доктриною розвитку наших оборонних сил, найкраще воєнне розвиття цей полк буде отримати в складі Національної гвардії. Денерівці ж тим часом граються у створення політичної системи. У Донецьку перший з'їзд так званої комуністичної партії Донецької народної республіки. У залі кілька десятків людей. Із трибуни лунають прорадянські гасла. Нам, комуністам, не пристало, в общем-то, боятися труднощів. Ми всі 23 роки. После развала Советского Союза были на острие этой борьбы. Мы шли к построению государства социальной справедливости, построению государства для трудящихся. Водночас із Криму на Донбас перевозять колони української військової техніки. Росії вона дісталася разом із півостровом. У РНБО вже пророкують провокації. Мовляв, бойовики можуть обстрілювати житлові квартали Донбасу, використовуючи кримські БТРи і танки з нашою символікою. 350 тисяч переселенців, більшість без роботи і даху над головою. Вони втекли від війни та російської окупації і лишились ні з чим. Питання біженців не спішать вирішувати у парламенті. Відповідний законопроект досі не розглядали. Тож проблеми переселенців заходилися ладнати в Мінсоцполітики. Біженців ставлять на облік та пропонують роботу. Залучають до проекту «Стіна», що на Сході. Переселенців з Донбасу долучатимуть до реалізації проєкту «Стіна» в рамках заходів з облаштування державного кордону з Росією. Про це заявила міністр соціальної політики Людмила Денисова. Вона також зазначила, що понад 600 українців готові починати роботу хоч сьогодні. Та окрім цього, у міністерстві зобов'язалися працевлаштувати до 500 тисяч переселенців. На сьогоднішній день у нас понад 50 тисяч вакансій. Але це не всі вакансії, які зараз ми можемо пропонувати нашим переселенцям. Ми будемо забезпечувати
їх бажання цією роботою. Допомагатимуть біженцям і грішми. Щоб отримати кошти від держави, вони мають звернутися до соціальної служби та стати на облік. Така процедура запрацювала в Україні від учора. Втім, все, на що можуть розраховувати переселенці – 2400 гривень. Мовляв, щоб працездатні громадяни не розраховували лише на державу. Тобто ця допомога надається на оплату розміщення і оплату житлово-комунальних послуг. Щоправда, надавати таку допомогу у міністерстві планують не всім. Відтак переселенцям, що мають депозит або тримають на карті гроші у розмірі більше 10 прожиткових мінімумів, жодних компенсацій не передбачено. Більше того, ще й розмір виплат можуть скоротити. Допомога може бути зменшена на 50% у разі, якщо працездатні члени сім'ї протягом 2 місяців з дня призначення виплати грошової допомоги не працевлаштувалися. Охочих отримати таку допомогу у міністерстві нарахували вже майже 250 тисяч. Прогнозують, до кінця року сума загальних виплат сягне 500 мільйонів гривень. Понад 300 людей загинуло на Донбасі від початку оголошеного перемир'я. Ще більш як 800 отримали поранення. Такі дані опублікувала моніторингова група ООН, яка стежить за дотриманням прав людини у конфліктному регіоні. Утім, кажуть, найстрашніше не те, скільки людей загинуло, а те, що чинна влада замовчує численні воєнні злочини. З моменту укладення перемир'я на сході України загинула 331 людина. Такі цифри наводить у звіті моніторингова група Організації Об'єднаних Націй. Усього ж з початку антитерористичної операції в регіоні загинули понад 3,5 тисячі мирних жителів. З 6 вересня, відколи запровадили режим припинення вогню, і до 6 жовтня включно, загинула 331 людина. Ще 831 отримала поранення. Отже, в середньому щодня гинули щонайменше 10. Критикували не лише сепаратистів, які не дотримуються режиму перемир'я, але й чинну українську владу, яка геть не стежить за дотриманням прав людини в конфліктному регіоні. Примітно, що деякі фахівці певні, допоки діє чинна влада, на об'єктивну правду про всі воєнні злочини годі й очікувати. З часом з'являтимуться нові свідки скоєних злочинів, адже приховувати гірку правду неможливо. Та поки при владі чинні політики, вони не дадуть пролити світло на всі ті неподобства, що ми бачимо сьогодні. Ці злочини скоїла держава, а вона, як відомо, ніколи не визнавала власну провину. Як відомо, збройне протистояння між проросійськими сепаратистами та українськими силовиками невпинно триває. Напруженою залишається ситуація довкола Донецького аеропорту. Не дають спокою регулярні сутички жителям Луганська. Європейські санкції щодо іранських нафтотрейдерів анульовано. Уже через 2 місяці Тегеран зможе розпочати поставки чорного золота до країн Старого світу. Найбільшого трейдера NITC виключили із санкційних списків. Нагадаю, 25 вересня президент Ірану Хасан Рухані під час виступу на Генеральній асамблеї ООН заявив, до кінця листопада країна укладе із Заходом угоду з тегеранської ядерної програми. Українське питання можуть обговорити на Євразійському саміті, запланованому на 16-17 жовтня у Мілані, повідомив речник президента Росії Юрій Ушаков. Мовляв, Кремль не виключає можливості розглянути шляхи подолання української кризи у так званому нормандському форматі. Йдеться про саміт президентів України, Росії та Франції, а також канцлера Німеччини. Уперше четверо керманичів зустрілися у червні поточного року у Нормандії на святкуванні 70-річчя відкриття Другого фронту. Мігель Каньєте став єврокомісаром з енергетики. Кандидатуру іспанця затвердили більшістю голосів члени профільних комітетів Європарламенту. За нього проголосували 83 депутати, 42 висловилися проти. Викликала кандидатура іспанця і хвилю протестів серед європейців. Причиною цьому послугувала декларація про доходи, яку Каньєте кілька разів виправляв. Нобелівську премію з літератури отримав французький письменник Патрік Модіано. Про це повідомив постійний секретар Шведської академії Петер Енглунд. Літературознавці вже назвали нового лауреата Марселем Прустом 21 століття, чиї романи та новели перегукуються між собою та примушують замислитись про час та історію. Нагородять переможця разом з іншими лауреатами 10 грудня. На цьому все. Більше інформації для вас та вашого бізнесу є на нашому сайті vc.net.ua. Я же з вами прощаюсь та бажаю гарного завершення цього дня.